Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже почесний гість. А будь-яка людина, яка має безпосередній стосунок до сил оборони, це і є найбільш почесний гість, який зараз в такі часи може бути в нашій країні. Ну а у нас сьогодні дуже цікава людина, яка є сама по собі добровольцем, але мало того, він ще й інструктор. А інструктора, це повірте, от напевно, люди, які найзатребуваніші зараз в будь-якій абсолютно галузі збройних наших сил, тому що, ну, я думаю, нікому не треба пояснювати, наскільки важливо навчити людей. А оця людина, він ще і при цьому діючий медик в добровольчому медичному підрозділі «Тактична медицина Північ». Тобто це група, яка постійно сама працює на передовій, як звичайні фронтові медики, але при цьому ще, скажімо, люди з цього підрозділу знаходять час їздити і вчити військових на полігонах, самих військових, вчити там поліцію, ДСНС, ну всі, хто треба. І от у нас сьогодні в гостях медик-інструктор цієї групи Іван Самойлов. Вітаю вас, пане Іване. Вітаю. Правильно пояснив специфіку вашої діяльності? Так, саме так. У нас добровольчий підрозділ, тактична медицина Північ, і основна задача нашого підрозділу – це саме навчання. Тобто ми працюємо також практично, виїжджаємо на евакуації, ротації, але все ж таки основна задача – навчання, причому всіх рівнів. Тобто ми навчаємо як і на базовий рівень АСМ по протоколу ТІСІ-3, так і навчаємо бойових медиків, і навіть зараз проводимо курс гемотрансфузії, тобто державний курс гемотрансфузії на базі центра переливання крові, центра трансплант-координації. Тобто, давайте ви простими словами поясните. Бо ні, я-то знаю, про що йде мова, тому що ми спілкуємося з вашими колегами, ми людям поясніть, що за гемотрансфузія, що мається на увазі. Гемотрансфузія – це переливання крові, тобто переливання крові на, скажімо так, не госпітальній ланці, а на догоспітальній ланці. І це стало можливо тільки нещодавно, приблизно рік назад, у нас вийшли нові постанови, які дозволили на догоспітальній ланці переливати кров, тому що насправді це, ну, якби юридично це дуже серйозна історія, тому що переливання крові це по суті пересадка органу. Тому що ви знали, що кров це орган насправді. Кров – це один із органів нашого організму. Ну, я сподіваюся, це, в принципі, надіюсь, всі знають. Хоча іноді, звісно. Дуже цікаво, ну, ми окремо поговоримо про фронт, бо пан Іван буквально от нещодавно з ротації. І можна сказати, звідки? Харківський напрямок. Отак, скажімо, так, з харківського напрямку, так. Так от, до чого веду, що просто... От мені дуже цікаво ваш, ладно, давайте про фронт, це цікавіше дійсно, насправді. Мені дуже цікаво до вас як до інструктора питання, тому що це, напевно, найважливіше. Чи є прогрес в плані знань наших бійців щодо тактичної медицини? Тому що я прекрасно пам'ятаю початок, гігантську кількість мобілізованих, люди, які вперше взагалі дізналися, що таке турнікет, чи там якийсь там селакс, чи що завгодно. Стало краще, стало гірше. Що в навчальних центрах? Наскільки люди, коли вони проходять без ВП, отримують відповідний рівень знання, що з людьми, які давно. Ну, тобто, от дуже цікава ваша точка зору, і які тенденції ви бачите? Взагалі, я б сказав, що стало набагато краще, тому що навіть, скажімо так, я не з самого початку повномасштабки займався, тобто якийсь час я волонтерив десь приблизно півроку, і потім тільки доєднався до ТакМед Північ і став інструктором. То, скажімо так, при проведенні занять от саме базового рівня, тоді і зараз, ну, дуже велика різниця. Тому що тоді були питання, навіщо цей турнікет, якщо я можу там ремнем, жгут і що завгодно, то зараз, ну, це питання взагалі не стоїть. Воно взагалі не виникає. Тобто зараз абсолютна більшість тих курсантів, які у нас з'являються на курсах, а це іноді бувають щойно мобілізовані якраз на БЗВП. Вони знають, що таке турнікет і чому потрібен саме турнікет. І це основне у них питання, тільки який турнікет правильний. І нема такого, бо раніше я знаю, що бувало, і Влад Чумаченко, власне, керівник групи, розказував, що дуже часто бували моменти, ну це ж, типу, не обов'язково, і вони такі казали, та ладно, я поспати піду, типу, нафіг воно мені треба. Дуже рідко таке зустрічається. Зараз
мотивація у людей є вивчати тактичну медицину, тому що вони знають, що це зв'язано з виживанням. Я думаю, це вже якийсь частково емпіричний досвід, того, що ну, у багатьох людей рідні, знайомі, там з кола спілкування служать, можливо, хтось отримував поранення, можливо, вже є якісь там кейси, які розповідали один одному. От, як це кажу, там сарафанне радіо, да, вже довело, що тактична медицина це важливо, і базові навички, там і турнікети це важливо. Ну, от прямо зараз взагалі питання не виникає. Тому що для нас основна проблема була на початку, як нас вчили як молодих інструкторів, коли ми почали. Що наша задача була от основна навіть вкласти в голову людині, що це важливо і що твоє життя від цього залежить. От, і це важливо вивчати. І тоді, да, тоді були моменти, коли комусь це було не цікаво, а хтось казав, та там, якщо буде така ситуація, та я на місці вирішу проблему, я там зніму ремінь, все зроблю. Ага, от, да. То зараз такого питання не виникає. Але зараз є інша проблема. Яка? Того, що дуже багато, ну, якби, може, і виникло частково міфів, от, але було і багато старовинних міфів. Але вони почали тиражуватись тим самим, скажімо так, сарафанним радіо. І тому зараз інша проблема – це люди, які десь повчилися. Так. Повчилися самі там на ютубах, ще десь, і потім вже, скажімо так, їх переконати і пояснити, що деякі речі, ну, вони або безглузді, або не працюють, і, скажімо, навчити правильному такмет. А от, наприклад, якісь от найрозповсюдженіші от такі історії, бо це правда важливо. Ну, типа, що не можна використовувати гемостатики, бо вони опалюють там. Тобто, якщо у тебе там півруки розпанахана, то целекс чи чимось не треба сипати, так? Да? А чому? Оце от найчастіша історія, що целекс не підходить, бо він опалює тканини. І що? От. Ну так, да, опалює для того, щоб при кров, а як ви хотіли, щоб він що з нею робив? Основна проблема то в тому, що там механічний процес важливий. Ну, да. От коли ми це об'ясняємо, показуємо, як це працює. Mm-hmm. Саме головне тут, от пояснити це не працює. Це працює відпрацювати. Тобто людина має отримати досвід через свої емпіричний, руки. Ну да. Тоді руками. Вона зрозуміє, чому це так. Тоді вона зрозуміє, що порошок нам не підходить. Mm-hmm. І не тому, що там вони чули цей міф, бо насправді він нічого не опалює. Ну не опалює, а він просто функцію не виконує ту, яку треба. То, того, що якщо під тиском із рани йде кров, ну, ми насипемо туди порошку. Ну от я люблю дуже такий приклад приводити. У вас тече труба, ви візьмете сухий цемент і будете сипати в трубу. Буде це працювати? Ну, звичайно, ні. От, тому що нам треба створити механічну пробку, по суті, яка затисне, закриє судин. І от таких дуже багато історій, тобто люди десь щось послухали, там, подивилися ютуби, їм розповіли знайомі, і потім воно тиражується, але, ну, по-перше, ми як авторизований центр НАЕМП, тобто є американська організація НАЕМП, яка правовласник от на протокол TC3. Ну, я думаю, про нього зараз всі чули, тому що зараз вся тактична... Ні, скажіть, не тіште себе ілюзіями, пане Іване, от правда не тіште. Окей, тоді давайте так, з самого початку. Тобто, що таке TC3, абревіатура TCC? Mm-hmm. Або TC3 ми скорочено називаємо Tactical Combat Casualty Care. Mm-hmm. Тобто це настанови, протокол надання домедичної первинної допомоги, який виник в американській, ну точніше, він виник в США і був в свій час впроваджений в американську армію. Mm-hmm. Ну, оскільки в американців ми ж знаємо, да, що в них все, як сказати, правильно, тобто все стандартизовано і спрощено. Mm-hmm. От, тобто вони люблять робити так, щоб у людини була чітка якась послідовність дій, да, якщо людина не спеціаліст в цьому, чітка схема, по якій вони можуть працювати. І саме головне, що цей протокол, він базується, і настанови, вони базуються на доказовій медицині. Що це значить? Це значить, що вони постійно аналізували статистику і на основі цієї статистики зробили висновки, що от треба робити так, і це працює. А наша війна що змінила, до речі, цікаво в цьому? Так, вона постійно змінює. От, наскільки я знаю, ну,
знов-таки, у нас проблема наступна, що у нас нема офіційних інструментів збору, ну, наскільки я знаю, це нема як? Офіційних інструментів збору і обробки цієї статистики. Тобто, можливо, вона десь збирається, але, скажімо, нема в, певно, взаємодії з тими, хто несе саме знання ТІСІ-3, скажімо так, тобто НИМ, да? Тобто вони змінюють настанови, але, наскільки я розумію, це більш по якимсь, як це, косвінним. А як же сили медичні, наше управління сили медичні, збройні сили? Можливо, вони статистикою ведуть, але ж я кажу, що проблема в тому, що немає якоїсь чіткої схеми, наскільки я знаю. Але ж у нас купа постійно, в хорошому смислі, третя американців і так далі. Невже воно тут нема санінструкторів, які цим займалися би і так далі? Ну, можливо, вони теж тут отримують якийсь досвід, потім його несуть туди. Тому що, по крайній мірі, факт в тому, що на протязі нашої війни повномасштабної фази, і їх настанови змінюються дуже сильно і швидше змінюються, ніж змінювалися якийсь період доволі великий до того. Ну, я думаю, що останній раз американські медики чи там будь-які інші зустрічалися з умовно історію, коли поруч прилітає 152-й снаряд, да? Звичайно. А не там підірвались на міні-хамві, чи що там у них там, або якась мінно-вибухова. Стрілецькі, да. Бої, да. А тут Друга світова, звичайно. Як дідушки, ну, типу, воювали. Звичайно, зараз абсолютно інша історія. От, і, ну, хороша історія в тому, що наші останні настанови, вони базуються саме на протоколі ТІСІ-3. Тому, ну, це зараз, можна так сказати, вже такий стандарт де-факто, в цьому світі. Тобто, навіщо вигадувати велосипед, якщо він вже є? І у ЗСУ теж його можна. Да. У нас це вже останні теж встановлено. Настанови ЗСУ, вони прям слово в слово базуються на ТІСІ-3. Ну, це дуже радує, це дуже радує. Є, звичайно, якісь там мілкі відмінності, але я вважаю, що це дуже серйозний крок був зроблений от в цьому році якраз. І нарешті, тому що іноді теж виникали питання, коли ми там навчаємо бойових медиків, які зачасту являються людьми без медичної освіти. Тобто у нас, ну, відверто медиків, бойових медиків з медичною освітою, ну, я не бачу. Трешка. З вищою медичною. Середньою іноді, ну, дуже рідко вони бувають. Звичайно, з вищою медичною освітою, певно, людина, ну, їй нема чого робити на лінії фронту, да, ну, по-хорошому. І на стабіки вона має бути вже десь. І навіть в районній лікарні, давайте скажемо відверто. Ну, в шпиталях працюють, на стабіках так. Також зазвичай є анестезіолог і хірург. А отак? Без цього, да. Тобто є все-таки хірургічні певні маніпуляції. Де, ні, ну, звісно. От, але до чого я трошки в сторону відхилився. Тобто раніше постійно виникало питання, а от юридично це, чи можемо ми це робити? Того, що у нас нема медичної освіти, і от ці маніпуляції, якісь там інвазивні, їх можна робити тільки людям з медичною освітою. Зараз все чітко, тобто є останні наші настанови, де чітко вказано, що може робити бойовий медик, і воно все базується на ТІСІ-3, тому воно співпадає з тим, що ми навчаємо. І от зараз я от яке питання вам задам, тим більше ви щойно з фронту. Ваша оцінка нашого ворога з точки зору того, що, ну, ми прекрасно розуміємо, що у них ставлення до своїх солдатів, як до, ну, тобто це не люди, це скот. Але, ну, у них же теж якісь медики є, напевно. Є. І от оцініть, будь ласка, нашого ворога з точки зору. Я скажу в цілому, що, на жаль, дуже часто ворога недооцінюють, і не тільки в медицині. Так. Тобто ці всі історії Ваньків, Станків і так далі. Ні, ну, це... От, то саме і з точки зору тактичної медицини. Да, дійсно, там багато ходить якихось там роліків, де в них жгути есмарха старі на стяжках причеплені, да, так що його, да, ніяк не знімеш, коли це буде потрібно. От, але насправді, ну, це якісь там, окей, одиночні випадки, але насправді... Їх вчать.
Вони прогресують, вони слідкують за нами, вони слідкують також за тими ж самими американськими протоколами, за тим самим TC3. В TC3 є певний алгоритм, який називається March. Я думаю, також про нього зараз багато хто чув, тому що він не тільки там використовується. От, це певний алгоритм надання допомоги і огляду пораненого. От, вони його взяли за основу і назвали по-своєму. У них він називається «Кулак Барін». Цей марш повз є, «Кулак Барін» називається. Ну, це ще говорить... Да, з неймінгом у них, звісно, завжди проблеми були, це факт. Тобто, як ще могли імперіалісти назватися? «Кулак Барін». «Кулак Барін». Який стосунок має до медицини твою дивізію? Ну, ладно, менше з тим. От, але тим не менше, так, вони навчаються. І хоча в них нема доступу там, ну, до американських, певно, девайсів і спорядження, але китайці також роблять. Не стоять на місці. Звичайно. Я по, ну, скажімо так, в цивільній роботі дуже тісно співпрацював з Китаєм, тому що розробкою займався певного продукта. От, я, в принципі, знаю їх можливості, і я впевнений, що вони можуть зробити продукт не гірше. Проблема основна в чому? Якщо вони його самі роблять, вони не розуміють, що вони роблять, і виходить, ну, скажімо, часто те, що не працює. Але якщо буде замовник, який чітко розуміє, що потрібно, як воно має працювати, буде контроль якості, вони зможуть зробити дійсно ефективний продукт. А, ну, їх армія, вона ж багато якраз бере спорядження китайського. Ну, просто з іншого боку, китайські турнікети — це ж просто вже мем. Да, це мем, але я ж кажу, хоч це і мем, і то, що є на ринку зараз, воно не працює, звичайно. От, але, ну, просто знаючи трошки цю внутрішню кухню, ну, давайте так, китайці айфон роблять. На жаль. От. Поки так, що айфон не забрали. Але вони не самі роблять, а є замовник, але який роблять, це контролює. Тому вполне можливо, що вони зроблять турнікет, який буде працювати. І продадуть, звісно, Росії з величезні. І, звичайно, це буде, скоріш за все, російський замовник. Давайте трошки про власний фронт. Де ви були, на вашому напрямку? Що відбувається? Ваші враження? Наскільки дійсно хрінова ситуація, давайте скажемо, для нас. Що ви можете сказати про ворога, про нас? Ну, тобто, всі ваші спостереження, скільки ви там були, от, власне. Ну, дивіться, хрінову ситуацію можна відслідковувати, ну, да, то, що вона дійсно така, і можна просто по діпстейту відслідковувати. Да, да, да. Скажімо, наш напрямок, він не найгарячіший, от, і, ну, тут, тобто, я скажу, як медик, добре, коли в нас немає роботи. Ну, конечно. От це прям хорошо. І скільки так було? В більшість днів була чи не була? Ну, точно я вам не можу, звичайно, сказати, коли і як. Ні, от, просто я чисто так. Напрямок для... не найгарячіший. Ну, слава тобі, Господи. Тобто роботи в нас могло би бути набагато більше, слава Богу, що її поки що не було. І, до речі, от більшість випадків, які були, це що було? От які були поранення? Ну, зазвичай, стрілковка? Міновибухова. А, міновибухова, так? Так, так, так. Зараз більшість, подавляюча більшість, міновибухова. Тобто, дрони, скиди, FPV. От, до речі, цікаво, щойно там в ефірі командир зведеного підрозділу 53-ї окремої мобілізованої бригади пані Назарій Кішак заявив, що військових з КНДР, які воюють на боці Росії, вже зафіксували на Харківському напрямку фронту. Ви щось про це чули, зустрічали, знали? От, до речі. Ні, тобто, коли ви зараз були, ніякої інформації про це не було? Не чули, так. Да. Тобто, я думаю, що ця інформація вже десь би там просочилася, але... Ну, може, вони от прямо от сьогодні появилися, там, а ви сьогодні ви вже в Києві. Ну, можливо, можливо, так. Да. Дуже цікаво, ну, скажімо так, от що для, як вам здається, які от настрої у людей зараз в армії? Розумію, що тупе питання, але, ну, черговий раз проговорити, щоб люди розуміли, що люди думають в окопі і на першій лінії. Ну, це складне питання, тому що більшість людей на першій лінії, вони думають про те, що вони втомились.
Оце головна і єдина думка. І вони дійсно втомились. Ну, бо так і є, тому що люди вже давно, тобто у людей нема ротації дуже довго. І, ну, мені здається, це нормально і притаманно для людини, тому що є якісь базові потреби. Звичайно. І коли стоїть питання саме про ці базові потреби, то людина не може думати про щось інше. От. Люди, вони просто фізично втомились. А що, от, скажімо, мені от дуже, ну, от я розумію, що вони втомились, безумовно. І я так розумію, що от головне питання – це ким нас замінять і коли? Ну, я б дуже хотів почути відповідь на це питання, але я не знаю, де їх шукати. Ні, я маю на увазі, вони задають це питання в основному люди, так, це головне питання. Так, вони задають це питання, коли їх замінять і хто. От дуже цікаво теж, знову ж таки, от враховуючи, що у вас ще якось ви примудряєтесь вести і військовий, і цивільний спосіб життя, тому це дуже цікавий досвід. От коли кажуть розрив між фронтом і тилом, тому що люди не розуміють, що там є, там, от, чи це відчувається, як це відчувається? От ви по собі як це відчуваєте? Дуже цікаво враження. Дуже сильно відчувається, і в мене якраз така ситуація, що я поки що зберіг цивільну роботу. Угу. По певним причинам. От, і це доволі, ну, цікаве, тут неправильно буде слово, доволі така складна історія переключатись постійно між двома бульбашками. Але з іншого боку, можливо, із-за того, що в мене це доволі часто відбувається переключення, тобто, тобто я не довгий період знаходжусь зазвичай на ротації, тобто я короткими періодами вертаюся сюди. І дуже сильно відчувається цей розрив саме в динаміці. От, якщо можна докладніше, він наростає, ну, банально навіть з точки зору інтереса людей до того, що відбувається на фронті. Тобто, коли він спочатку був і мене постійно питали, ну, от мої колеги, коли я приходив в офіс, постійно питали, що там, як там. От коли це було на початку, там, можливо, 100% колег питали, потім 90% почало питати, потім почали питати 50%. Зараз в мене буквально є 2-3 людини в офісі, з якими я можу спілкуватися на цю тему. Інші... І чоловіки, і жінки. І чоловіки, і жінки, так. Да. Інші, вони якось так обходять стороною. А як, ну, як це можливо? Я просто не зовсім розумію. Я не знаю. Я думаю, що, можливо, тут ще зв'язано з якимись базовими психологічними реакціями людини. Знаєте, оце бий, замри, біжи. Mm-hmm. Тобто, що люди якось, типу, я в домікі сховався, нічого не бачу. Не знаю. Для мене це відкрите питання. Я не можу знайти на нього відповідь. Причому навіть доходить до того зараз, що якщо я приходжу по формі в офіс, то іноді... Думаю, ну, чисто ЦК прийшли. Ну, да, це момент такий у нас, да, був. То, що серйозно? Мене, да, іноді мене просто люди, ну, якби обходили, скажімо так, стороною. Ай, Боже. Просто мені цікаво, ну, от знову ж таки, ну, при всій повазі, ми ж не на Закарпатті живемо, де, ну, повітряна тривога не так часто буває, да? Я вже мовчу, що в них комендантські години немає, уявіть собі, друзі, да? Ну, власне, ми живемо в Києві, де останні... Ну, тут постійно, як би, весело з точки зору повітряних тривог, але останні 2,5 місяці в Києві, ну, я б сказав, дуже весело. Кожен день. Як можна про це забути? До речі, теж це дуже сильно відчувається. Як тільки починаються обстріли, починається от якось більша активність зі сторони там тих самих колег, вони починають розпитувати і так далі. Там іноді якісь донати збираємо, теж починають люди більше донатити. От. Потім якось воно все затримує. Тихає. Не знаю, ну, можливо, люди також втомилися. Нічого. Ні, ну, понятно, що втомлюються всі. Да. Але... Просто це для мене, напевно, найбільше питання. От як можна забувати про війну? Тобто, от я реально, я розумію, про що ви говорите. От я нещодавно з таксистом їхав, він каже, ну, я просто абстрагувався. Я такий думаю, от це як? От як можна від цього абстрагуватися? Але мені здається, це дуже небезпечна історія, тому що люди, які живуть не в контексті, вони не готуються, але ці ж самі люди, вони завтра будуть мобілізовані.
От і вони втрачають дуже-дуже великий час, який би могли витрачати на підготовку. Ну, по-перше, бути в контексті і мати розуміння, бо іноді ну, мене просто вибивають і дивують питання, які задають люди. Ой, ну важко якийсь приклад привести, але сенс тут в тому, що люди задають питання, і ти думаєш так, ну невже ви живете десь в іншій країні, що взагалі на іншій планеті. Ну це ж якісь такі базові речі, які всі знають навіть не військові, а ті, хто там слідкує за якимись чатами, яких зараз мільйон, около мілітарними військовими і так далі. Ну тобто, що відбувається там з точки зору нашої війни в плані технології. То, що дрони, FPV, РЕП там, і так далі. Ну, тобто, банально там хтось може не знати, що таке. Не чув слово сполучення РЕП. Ну, як? Серйозно, такі, є такі люди? Ну, да. І це чоловіки працездатного віку? Да, на жаль, чоловіки. Тут теж навіть я завис. Кстати, а ви РЕП використовуєте на фронті на своїх мобілів? Звичайно. Зараз я вважаю це обов'язково. Ну, звісно. Про модель не будемо говорити, так? Модель? Та, ну, я не хочу якусь там суть, рекламу давати. Окей, зараз їх мільйон різних, і проблема в чому? Що дуже швидко все розвивається. І там той РЕБ, який ми купили вчора, сьогодні він вже, можливо, потребує, скажімо так, апгрейда, тому що змінились частоти. І, ну, звісно. Так, це зараз найбільша проблема, це захист від FPV. До речі, були у вас історії, коли РЕБ таки допомагав? Коли в ПВшки летіли по ранні мобілям? Ні, прямо у нас. Ну, слава Богу. У нас поки що, слава Богу. А у інших екіпажів ваших? У наших, конкретно нашого підрозділу, поки не було таких історій, слава Богу. Ну, це, да. Тому що також тут, ну, не, скажімо так, нема 100% вірогідності, що він захистить. Ну, звісно. Дуже багато факторів на це впливає. Тому... Ну, не дай Бог, на оптоволокні, або що там взагалі вже не допоможе. Ну, я думаю, що зараз на оптоволокні не будуть прям запускати за медичною машиною. Чому? Тобто, я думаю, вони їх дорого використовують на більш якісь жирні цілі. Хоча, ну, в них настільки швидко все розвивається, що, думаю, скоро будуть полювати. Як на початку війни FPV-шка – це була техніка, там, якісь спешки і так далі. А зараз FPV-шка, а то і декілька проти однієї людини запускається. Ну, і ми теж це робимо, в принципі. І ми теж, так, да, тому що у нас... Єсть вони в кількості. Ну, їх ніколи достатньо, напевно, не буде. Ні, звичайно, ні, але то, що було на початку і зараз. Ну, звісно. Таки. Знову ж таки, повертаючись до фронту, от дуже цікавий момент. А що люди в армії думають про тил? От що вони відчувають, що вони говорять? От саме про те, що от тут. Це дуже цікаво. Ой, тут, знаєте, тут якось зворотня ситуація, що люди в армії якось не особливо про це говорять. Угу. От вони зайняті роботою і... Нема цих розмов, що нас тут кинули на призволяще, ми нікому нафіг не потрібні, от ці от там сидять на наших костях, ну таке. Ну, щось. В медійному полі так, а так, певно, ні. Ну, тому що, я думаю, у кожного є своя якась внутрішня мотивація, чому він там. І, ну, мені відверто, от, наприклад, скажімо, то, що відбувається от, в тій іншій бульбашці, ну, мене особисто це не сильно задіває. Я це сприймаю як якийсь процес, знаєте, як я сьогодні сніг пішов. Ну, я нічого не можу змінити глобально. Тобто, я там точково можу змінити, я спілкуюсь з людьми, пояснюю, намагаюсь там десь донести думку, що важливо все ж таки не забувати про війну і так далі, але в глобальному... Як а були такі люди, з яких ви перевпевнили, що треба зараз самим от зараз зайнятися, там, піти на тактмет, до чогось підготуватися, думати про це, ті, хто після розмов з вами реально взявся за голову, чи таких не було? Прямо після розмов, ні. Зазвичай це відбувається, коли або когось там мобілізували, да, або родича мобілізували, тобто коли, ну, як це кажуть, коли півень клюнув, тоді вже... Да. Тобто тут або люди спочатку були включені, або чекали до останнього просто.
До речі, а ви з цивільними працюєте досі чи вже ні? Ні, ні, ні. Вже ні. А, ну, у нас є окремий підрозділ, от, який працює частково з цивільними. Контрольно-рятувальна служба «Північ» називається. І зараз, наскільки я знаю, проєкт просто це люди, які окремо займаються чисто з цивільними, тому я не дуже з ними пересікаюсь, так бачу просто по нашим же соцсетям, що зараз займаються в тому числі навчанням дітей в школах. О, це я дуже вважаю, корисна це штука. Дуже корисна ініціатива. Ну, діти, так, це дуже важливо. До речі, от знову ж таки, повертаючись трошки до фронтової історії, дуже, ну там, скільки у вас екіпажів, ми ж говорити публічно не будемо, звичайно. Ні. Да, ну, окей. До речі, з приводу, я чув таку історію там від ваших колег, що нібито є інформація, що там у вас там була певна база, і інформація про цю базу попала Русні, і що, типу, в принципі, ви цілком думаєте, що на вас Іскандера буде не жалко, якщо що, по вашій базі бахнуть. Ви не чули про це нічого? Ну, насчет Іскандера не знаю. Ну, до Києва вони, на жаль, вже долітають, Іскандери, на превеликий жаль. Можливо, можливо. Ну, ваша от перша база, я не буду казати, де там, типу, ви ж там вже майже не з'являєтесь, правильно? Бо, наскільки я знаю, що її спалили вже, чи я щось помиляюсь? Ні, ну, прям базу нашу не палили. Але, ну, знов-таки, тут, певно, не буду я. Окей, okay, так. Я просто чому питаю, тому що просто хочете показати, наскільки Русня дуже уважно слідкує за всім, що відбувається в нашій армії. І наскільки вони ненавидять добровольців, я от що маю на увазі. Мені здається, оцей момент їх дратує, що люди займаються чимось добровільно. Оце, мені здається, для Русні найгірша історія. Вони більш за все ненавидять добровольчі підрозділи. Вони подивіться на Азов, як вони ненавидять. Що от за це. Згодом, згодом. Да, слава Богу, із ваших ніхто ж ні в полон не потрапляв, нічого такого не було. Ну, дай Бог. Чи були колись втрати у тактичної вашої групи? Серед друзів, на жаль, так. І, на жаль, вже є певна їх кількість. Вона, на жаль, росте постійно. От серед нашого підрозділу – ні. Але серед дуже близьких друзів нашого підрозділу – це про госпітальєрів, звісно, ну, то понятно. Госпітальєри ті ж самі, так. Да. Ірина Чека, ну, конечно, з якою ми дуже товаришували, близько спілкувалися. Да, це, звісно. А от, ну, давайте, напевно, про такі речі, от просто щоб люди розуміли, як це відбувається. От якісь найтакі екстремальніші ваші випадки, які у вас були у вашій конкретній фронтовій роботі? Ну, певно, конкретний мій, де я був присутній, я думаю, ну, треба тільки за це говорити. Можна і не тільки, просто про ваш підрозділ. Ну, тут же ж теж це дещо суб'єктивна історія, тому хтось відчуває екстремальнішим один випадок, хтось інший. В мене це була, певно, одна із ротацій, і це був якраз крайній день ротації на Донецькому напрямку. Ми тоді працювали в Часовому Яру. А, Часів Яр, стабілізаційний пункт, коли його почали обстрілювати з танчика. Причому це цікава історія, тому що це відбулося по наводці 100%. Тобто яка там мразь навела на стабік? Прям навіть я цю мразь бачив і в смислі? Навіть з нею спілкувався. Тому що ситуація була наступна. Зранку привезли людину, яку треба було там перев'язати, допомогти їй після операції. От, дуже попросили, і людина, яка її привезла, ну, наче це був військовий, ага. наче був, але, скоріш за все, що ні. Тобто, от, і людина, яка привезла, і потім її можна було споглядати там в різних чатах, в яких, ну, наших військових чатах, що зловили наводчик. Тобто, от той, хто привіз, да. Чи ти, а того, кого привезли, це хто був? Не знаю. Я думаю, що це підставна якась була людина, тобто знайшли когось там. Ну, і вас спіймали після цього обстрілу, так? Ну, да, тому що по чатам просто я побачив, бо я узнав його, я його бачив, коли він виходив. Він був не військовий чи військовий? Ні, він був не військовий. Тобто, місцевий мешканець. Да, тобто я його бачив, тому що я в цей час якраз виходив із стабіка, його він привіз на машині от людину. І потім я в чаті його впізнав. І це було зранку, а з обіду нас почали обстрілювати. Причому прицільно.
От тоді постраждала одна з наших машин, ну, слава Богу, вона була на ходу, тобто ми змогли виїхати. От. Ну, стабік. Рознесло, да? Ні, не рознесло, він доволі там захищений був, тому перечекали обстріл в підвалі. Але було неприємно. Та я думаю, це там. Танковий снаряд, це, напевно, найгірше, що може бути. Ти ж його навіть не чуєш. Ти ж навіть не артилерійський снаряд, не міна, нічого. Просто прилітає раз і все. Да. Жестяк. А в плані от якоїсь евакуації, тобто якісь обставини, коли ви пораненого везли? Ну, поки, як це, тфу-тфу-тфу, поки все було нормально. Ну, тобто, це стандартна чесно, історія. Чесно, я скажу, для мене це прям якийсь, певно, найбільший страх, що щось станеться під час евакуації, коли в нас є важкий поранений. Ну, тобто, я розумію, що я сам якось ще можу діяти, ну, то, не знаю, тікати з гарячої машини, ще щось, ну, от, а з людини, евакуювати да. важку людину, не маючи вже засобів, машини, там, каталки, на які він має бути і так далі. Ну і це дуже травматично. Тобто любе переміщення для важкого пораненого – це дуже травматичний і відповідальний момент. Тому що під час переміщення може щось статися, зміститися там, якісь засоби контролю масивної кровотечі. Так, саме так. От, а тут, коли це буде екстрено, чесно кажучи, це мій певно особистий такий великий страх. Та да, це, звісно, не дай Бог. Ну, щиро вам бажаю, щоб такого ніколи не було, звичайно, щоб якщо у вас вже є робота, то вона була просто ну, чотенька по ті три, та, зрештою. І щоб ніколи цим разі не заважали. Хоча ну, я знаю, що полюють по повній програмі за медиками. Так, звичайно. От нещодавно ну, був певний шлях розвіданий, по якому ми вивозили поранених, от, але прийшлося його змінити, тому що поступила інформація, що там машина постраждала не медиків, але на цій дорозі постраждала машина. ФПВшка, звісно. Зразу, так, ФПВшка. Тому ми зразу змінили на запасний маршрут, хай більш трошки довший по часу, але більш безпечний. Я думаю, тут важливе саме планування. Зарані планування, зменшення ризиків до мінімуму. А ви, до речі, якщо не секрет, якщо про це можна публічно говорити, от коли ви приїжджаєте на напрямок працювати, ви як приданий підрозділ до когось, як до якоїсь бригади прикріплюєте, чи як ну, просто чисто організаційно? Ну, зараз цікаво. Ми працюємо в складі Української добровольчої армії. Ага, Українська добровольча армія. І ви просто приїжджаєте, да, і вас, ну, умовно, прикріпляють до чого? До штабу, відповідно, якоїсь бригади, наприклад, да? Тобто, все одно, ви, в принципі, працюєте з однією бригадою конкретною? Ну, скажімо так, буває по-різному, там структура трошки складніша, можуть бути декілька, як це, на військовому називається організмів, тобто декілька різних там, певних підрозділів, але ми працюємо саме от в складі, да, Українська добровольча армія. Я думаю, що військові медики дуже люблять, коли ви приїжджаєте чогось до мене на напрямок. Так, тому що ну, лишні руки, лишні апаратура, машини з персоналом, вони ніколи не бувають зайві, звичайно, вони завжди раді. Ну і перш за все, знов-таки, військові медики так само, як і всі військові, також втомилися. І багато хто з них ну, довго вже не мав ротації. Вони тільки раді, якщо їм допоможуть. Ще й враховуючи, яка у нас недостача цих військових медиків, просто гігантська недостача. От скільки ви відсотків оцінили за вашим враженням? От скільки нам не вистачає медиків для ефективної ну, роботи? Важко мені оперувати цифрами, тому що, певно, я просто не дуже цікавився цим прям в глобальному масштабі. Ну, чисто по вашим враженням, от, напевно, от скільки вам, от останній стабік, де ви там працювали, і далі, от скільки там людей не вистачало для повного щастя? Щоб це працювало так, як має працювати. Ну, наприклад, окей, у нас є анестезіолог, який там ну, на протязі 2-3 місяців, десь 2,5 місяців я приїжджав на ротацію, він там постійно був, тому що його не змінять. Ну, йому нема кому його змінити. Капець. І кожен день ти працюєш людей з людьми, яких тільки що привезли з передової, тобі треба не помилитися з дозою, понять, спитати, що у нього в калорії, та йо-моє. І у них от ротація між стабіками відбувається з одного стабіка на інший. Ну так, щоб трошки
змінити картинку. Чим вона міняється, та картинка? Те саме, якась там напіврозбита будівля, там ще кудись, щоб було не видно, щоб туди не прилетіло. Ну, що таке стабік? Ну, хто був, той бачив, що таке стабіки від на фронті. Чи ви там, друзі, уявляєте собі якийсь красивий модульний госпіталь? Ну, туди першим ділом і прилетить той модульний госпіталь. Тому звичайно, не звичайно. Так стабік. А як стабік? От останнє питання. Як виглядає стандартний стабік для людей? Що... Стабілізаційний пункт, якщо раптом не зрозуміло. Ну, це може виглядати як завгодно. Це може бути якась там... Типа будівля закинута. Будівля, та, це може бути підвал, це може бути ну абсолютно що завгодно. Тобто це має бути безпечне і скрите місце. І при цьому важливо, щоб воно ще було нормально так покоцане, щоб ніхто не думав, що там щось всередині є. І машини заховані, нічого не видно, так оце говорить. По-різному. Ну, скажімо так, теж не буду видавати секретів маскировки, да, але ну, може ж бути по-різному. Ну, да. Ну, це загальна історія. Тобто це загальна історія, там, де, наприклад, знаходяться військові на тяжці, ще щось. Ну, я просто всі згадую, от не буду казати, де, не буду казати кого, там дуже класний був стабік, це був просто тупо, от ти під'їжджаєш, просто розвалений будинок, нічого нема, взагалі, навіть от каміння розкидано, ніби ніколи, а насправді відсовується кущ, і твій здвіж от там насправді. Ну так воно і має виглядати, то повірте, ми маємо справу з такою звір'єм, яка першим ділом по такому місцю вдали. Звичайно, тому то, що там розкидано каміння, то його навіть краще не трогати і не переміщати. 100%. Як лежить, хай так і так. Тому що зверху постійно очі висять і все бачить. Дякую вам дуже за вашу роботу. Хай так завжди і буде, щоб без втрат і чотенько по протоколу, як має бути. Ну і, в принципі, щоб у вас роботи ніколи не було. Це найкраще побажання для медика-інструктора тактичної медицини Північ Іван Самойлов. Дякую дуже вам. Дякую. За розмову. І нагадую, друзі, що якщо ви хочете допомогти діяльності цього добровольчого підрозділу, відійдіть тактичної медицини Північ, там буде купа рахунків. І повірте, ці гроші завжди ви витрачаєте на правильних людей, а ті гроші, які ви вкладаєте в цю тактичну групу, ну, вважайте, що викладаєте в життя наших бійців. Тому, мені здається, це дуже благородні донати. Так що закликаю вас це теж зробити. Дякую, що дивились. Побачимось, почуємось.